Фанатам історичної реконструкції присвячується. Цими вихідними у Чернігові влаштували надзвичайно цікаву подію для всіх шанувальників середньовічної культури – фестиваль під назвою «Сіверські вікінги». До нашого міста з'їхались учасники з різних куточків України та навіть близького зарубіжжя – Молдови. Така епоха лицарів, епоха чеснот, епоха, коли чоловіки билися за жінок, відстоювали свою честь і їхню честь. Це романтика. Це воля, це прагнення до волі, до незалежності. Одне з найефектніших дійств другого фестивального дня – лицарські та масові бої. Більше півсотні вправних лицарів змагалися на турнірі. Тут все по-справжньому – надважкі обладунки, залізні мечі і справжні синці. Можете потрогать все, все как бы железное, настоящее. Травмы, ну, я обходился маленькими рассечениями и все. Кому-то ребятам везло меньше. Кто-то вообще без травм обходился на протяжении многих лет. Ну, это не маленькая часть удачи. Тут тоже присутствует. И, конечно, мастерства. То есть тренировки. Это интересно. Это ты прикасаешься к истории вот своими руками. Все мы смотрели фильмы о рыцарях, читали книги, проходили это на уроках истории. И вот оно, вживую, можно потрогать. На фестивалі можна було помірятися не тільки силою. У конкурсі історичного костюму власне середньовічне вбрання продемонстрували більше 30 учасників. Серед критеріїв оцінювання – якість пошиття та відповідність костюма історичним зразкам. Та людина, яка власне займається самою історичною реконструкцією, вона розуміє, що каль називається каллю, як називається кожен з атрибутів одягу, деталізація костюму, тобто всі різні речі, там, ножиці, в хлопців мечі і дуже багато всього ще на поясі є. Ну, тобто розуміння просто того, що ти, чим ти займаєшся, що таке історична реконструкція для тебе, костюм, який ти виконав сам, якісно, правильно, по знахідках, які ти можеш розказати, що це з англійського музею, з таке-то століття, копанина з того-то століття. Учасники фестивалю зізнаються, історична реконструкція – дуже дороге задоволення. Часом вартість костюмів може сягати сум у декілька тисяч доларів. Матеріал – це бархат, матеріал – це шерсть, літі украшення, по типу таких, от все це покупается, либо делается самостоятельно. Это костюм ландскнехта, наемника Западной Европы, Германии, первой половины 16 века. То есть так ходили, так одевались, так как это наемная пехота, и продолжительность жизни у них довольно была коротка, то есть 3 года человек мог прожить, это 6-7 военных компаний, то старались выглядеть богаче. На гостей фестивалю цього дня чекало ще безліч цікавинок. Фестиваль історичної реконструкції «Сіверські вікінги» на Чернігівщині проходить утретє. Цьогорічною родзинкою стала виставка історичної зброї.